жертви, а насправді в цей час у світовій літературі ми вивчаємо Марка Твена, Віктора Гюго, Патріка Зуськіна чи Каміна, наприклад. Так? І це теж стереотип, який я для себе систематизувала, про те, що школа дуже довго формувала таке уявлення, що українська література – це щось окремо, а світовий процес – це взагалі щось інше. І навіть вчора одна журналістка мене запитала, ну ви ж згодні, що українська література завжди відставала від літератури світової. От в таких випадках хочеться дуже нецензурно просто кричати і говорити, ну як так можна, бо яка би не була людина, чи любила б вона літературу чи ні, суто фізіологічно нам завжди буде найцікавіше і найближче своє і про себе. І тому говорити про свою літературу чи про свою культуру просто від незнання, що це щось гірше, чи це те, в чому ми відстаємо, це є абсолютно неправильно. Але так було в певні роки, в певні періоди, коли література таку думку, на жаль, формувала. І плюс є ще одна думка про те, що українська література – це те, що вивчається в школі. Ми там проходимо, ми зобов'язані це робити, нам потрібно скласти. Ну, це не заліки, так? Тобто скласти ЗНО, нам треба скласти щось іспит, нам треба написати контрольні твори, вивчити на пам'ять ці шматки з Тараса Шевченка, з Лесі Гончара чи ще щось інше, але на тому ми це все закриваємо. Можливо, ми будемо читати ще там світову літературу, якісь модні сучасні книжки, але частіше за все люди, які так кажуть, не читають потім в своєму житті взагалі нічого. І треба визнати, що дійсно ця думка і цей стереотип теж міг формуватися. Коли у нас буде дискусія, буду дуже рада почути, що це все є неправда і вже давно все змінилося, але я спробую для вас це підсумувати. Але спочатку я хотіла більше вже знайомлячись, я думаю, що всі вже підійшли. Я так розумію, що серед вас більшість вчителів української літератури, правда? Так. Можете якось показати, хто ви? Бо це страшенно приємно. Я вважаю, що це просто почесна робота і професія. Оскільки я би хотіла з вами сьогодні більше говорити про літературу сучасну, і я поясню, чому це важливо мені, чому це важливо в школі. Я б хотіла для початку запитати вас, хто хоче про це розповісти, кого ви знаєте з сучасних українських авторів і кого ви з них читаєте. Страшенно цікаво дізнатися, так? Я так знаю, так не скажу, з ким знайома особисто, і кого читала, це Марина Павленко. Вона приїжджала? Вона до нас в школу приїжджала, на красивому клас вчали Русаленко 7-го В, і ми запросили до нас школи, і в нас... А де у вас школа? Місто Южне, Одеська область, школа Чорновола. І вона до нас приїхала в гості, поступала з дітьми, і діти такі щасливі, читали не тільки першу і третю частину, а прочитали всі. Русаленко, так. І моя класнича дівчинка її купили, прочитали, тобто дійсно приємно бачити живу автора. Мені хотілося потім наприкінці поговорити, як би все запросити авторів, і ми маємо цю історію. А які ліки в Криму? Ви ще були в школі, це звідти ще? Так, є школи. З особою звідти. А звідти ми запитаємо подати, конкретно для текста, не збільшити, там я не читав. Без Харкова. Харківська область, чудово. Десь Холодок, Харківська область. До нас дуже часто приїздять Положий Шкляр. Положий ваш? Так, Женя, так. І особисто я запрошувала Андрусяка, оскільки ну, там свої нюанси були із видавництва. А я думаю, що кредитор, бо він завжди погоджується. Він вже там капець. Чудово. Так, там. Я сама з Чернігівщини, я думаю, що багато з вас знають таку письменницю, як Олена Печорна. Вона з вас підчернила з Михайла Кутименка, її твори не вчаються у школі, але я дуже часто з її творів беру уривки для диктантів. І коли діти пишуть диктант, їм обов'язково треба розказати про автора і коротенько переказати зміст. Ми розуміємо, що все не переказую, але той момент, фрагмент, який для них є актуальний, для переказу беру. От коли я запросила Олену до нас у школу, ну, мої також колеги записували, а що ж тебе розказує, якщо жодного роману, не три романи, і жодного роману діти не читали. Ну, вони зі мною так знайомі, і от коли вона до нас прийшла, ми зібрали, я ну, завжди на всі зустрічі, я запрошу тільки тих, кому цікаво, кому не цікаво, і кудись їх прилаштовую, щоб вони десь були, не заважали іншим насолоджуватися. І вони такі питання ставили, що в кінці Лена каже, а ви знаєте, а я кажу так, ну,
по-доброму становиться дорослі, такого не питають як діти, починаючи від того, які у вас гонорари, коли ви пишете, для кого ви пишете, хто вас знає, хай і стільки було питань. І ви знаєте, одна дівчинка з 7 класу прийшла, каже, дайте щось почитати її. Ну, тобто, вже пішло зацікавлення. І ще в нас була зустріч по скайпу з Світланою Талан, з якою я також дружу. І також, ну, з наступного року будуть її розковувати не було в старших класах, так? Але, наприклад, коли ти поруч, без того, жоден духовний захід не обходиться. І знову ж таки, будь-яких письменників, то ж саме рукодиш фарик, що я читаєш. Якщо мені сподобався уривок чи речення якісь, воно береться і обов'язково дітям кажеться, оце цей автор, от такий твір, оце ми будемо вивчати. Тому діти таким чином займалися. Це вкрайні люди просто. Це не задоволення слухати ці. Я підсадила вже півки Ровоградщини на івано-франківського письменника Степана Процюка. Він вже був у нас в Олександрії, я запрошувала, ми організовували зустріч. І зараз вже дуже багато і дітей в мене прочитало підліткові його романи. Але ви теж є в шкільній програмі, так? З нового року «Аргонавти» в 7 класі будуть вивчатися. Бо я вже бачила цей новий роман. Так, в хрестоматії вже будуть «Аргонавти». Ну, у нас вільно ломакський друг, тут рік його все пережити. Знаєш, з 8 класу зробили дівчата, в старшому вже підключаються хлопці. Але під цілий діти не Любота Швар, Покров. Краще від друга. Покров, ну це не всі, це дівчата, і Маріупольський процес зацікавив їх. Хоч немає його в програмі, ми його, це 10-11 клас діти, були дівчата. Зацікавлюється, їм ці теми цікаві, сучасне, і минуле, і десь в паралельні. Прекрасно, бачите, підрука ще немає в шкільній програмі, але добре, тому і ще буде. А не на українській літературі читають Ольгу Купрієн, «Солодкі поцілунки». Солоні. Я хотіла, щоб вона мене вибрала. Я, до речі, ці дні часто цю книжку згадувала, бо у нас з'явилися ці книжки для підліткової аудиторії, написані вже українськими авторами, і Купрієн, звичайно, показує. І зараз, коли вони дізналися, що вона адаптувала серіал «Школа», вже чекають, не дочекаються, коли вони... Так, це у видавництві «Рамки», теж вони є книжка, скоро. А ви помітили, що ніхто не називає Жадана, Андрук, Сандовича? Бо це настільки ми за ними їздимо по всіх фестивалях і бачимо їх майже щодня, що це вже просто не враховує. Ми не можемо всього сказати. Але я думаю, що ми будемо ще сьогодні, якщо встигнемо це обговорювати, теж питання, на якому етапі, в яких класах вчати яких авторів. Тобто, можливо, Жадан Андрукович, це, наприклад, 10-11 клас, тоді вже діти аналізують, порівнюють, роблять висновки. Ірен, в неї книжки для менших, проводимо стрибок Ірен, є Арсен, вже для дітей, тобто це можна обирати. Дякую, що готувалася до нашої зустрічі, я вам страшенно вдячна, у вас такий хороший зріз, який показує, що насправді сучасна українська література вам близька і знайома, бо мені доводилося в якісь останні роки стикатися якраз з тим, що ви приходите і цього всього немає, а може це мій такий особистий досвід, бо коли навчалася я закінчила 2003 року школу, то у нас усе закінчувалося 60-ми роками, Лесь Гончар, Ліна Костенко, і на цьому був повний обрив. І при тому, що, звичайно, ми всі ці тексти знаємо і любимо, але потім... Нам дзвонили пізніше, але потім ви вступаєте в університет. Я закінчила журналістику, але про філологію. І у вас приходить перший і другий рік просто ну, якесь таке шалене потрясіння від того, що після 60-ників прийшло мінімум 3 покоління. Є покоління вже 80-ників, ті, що вже є у вас зараз в програмі, які вже абсолютно відбулися і є письменниками світового рівня. Потім прийшли молодші і ще молодші, а плюс я навчалася в Харкові. В Харкові є своя серйозна літературна школа. Тут одночасно відбувалися якісь презентації, Жадан видає свій перший роман, відбуваються перші літературні фестивалі. І це все просто, ну, це чесно було потрясіння від того, що виявляється література інакше. Є література, яка пишеться про той час, в який ми живемо, тією мовою, якою ми всі говоримо. І ось тут для мене і виник оцей якийсь розрив і розріз між тим, що було в школі. То ви закінчуєте Олесем Гончаром, Тронкою і Собором, а тут раптом на першому курсі нам потрапляє політичний. Наприклад, чи той же Жадан, чи той же Андрухович, Дерешки, Друг і всі-всі інші. І це таке якесь відчуття, що дійсно міг бути у нас дві літератури. От, на жаль, так було.
Я взяла зараз ті програми, які є на сайті Міносвіти, і просто для себе спробувала суто як математично подивитися, що в нас із сучасних авторів присутньо в які роки. Мені здається, що все-таки з початкової школи, напевно, тут немає, так, вчителів початкової школи. В початковій школі, мені здається, що є велика перемога, там дійсно дуже багато зараз сучасних авторів. Але діткам такого віку сучасні автори, звичайно, теж ближчі і зрозуміліші. Це віршики, це якісь перші оповідання. Їм важливо, щоб це були сучасні автори. І плюс, ви правильно згадали, що вийшли ці хрестоматії, якими вже користуються діти. 5, 9, 10, 11, зміни там є, але все-таки можна вважати краще. Це я виписала просто прізвища тих авторів, і кажуть діти, от, до речі, я теж використовую це поняття, живі письменники, як вони кажуть, так? І це, я повторюю цю історію завжди, коли Леся Воронина, вона дуже часто теж її запрошують, вона ходить в школи і постійно напередодні вчителька там телефонує, каже, слухайте, я коли сьогодні сказав, що ви прийдете, у них такий був шок. Вони сказали, як, вона ще жива? Сприймається дитина, що хоче? Це перше питання. Що було в живі автори, які є у 5-9 класах? Можна це просто проглянути, далі у нас іде вже додаткова література, 5-9, ну десь, напевно, коли ми перейдемо до дискусії, ви розкажете, наскільки ви встигаєте це застосовувати. З мого досвіду, коли навчалась я, це, на це у вас немає часу. І я впевнена, що в дитини часу так само немає. Дитина гігантське завантаження, вона має встигнути почитати українську літературу, світову, у неї математика, ЗНО і все-все інше. Хоча при цьому, тобто тут стільки прекрасних у живі авторів, тут є, наприклад, Фозі, музикант і прекрасний прозаїк, з'являються книжки Тараса і Мар'яни Прохаськи, з'являється багато Кокотюха своїми детективами, Працюк, Москалець з віршами Богдана Мак'яш, багато всього цікавого, але це все теж, підозрюю, що наших дітей оминає. 10-11 класи, чесно кажучи, мене дуже засмутили, бо я вважаю, що 10-11 – це, знову ж таки, той час, коли діти дуже потребують сучасних книжок і сучасних авторів. Тобто чому вони не читають Друка, чому вони не читають Майорчук, Андруховича вже можна читати, Жадана, у них вже є розуміння, у них є аналіз цих текстів там. Це дитома. 11 клас спрямований суто на ЗНО. Фізично вони не стягають. Вони вивчають, вони вивчають фізичні просто версії. Зверніть увагу, література як предмет українська, вона вже заобіймає. Розумієте, коли, ну, ну, ми ж не можемо говорити вже за вузом, а ще шанс, що ми будемо жити в цій країні, вона має знати. Як практично, ми повинні на результат забезпечити підготовку до ЗНО. Ну, а чому це не можемо зробити так, щоб були питання саме до сучасних авторів? От дивіться, коли іде дитину, ми повинні прочитати твір, попрацювати, обговорити, а в той же час, ми повинні повторити літературу 8 класу, ми повинні повторити літературу 9 класу, ми повинні повторити літературу 10 класу і повинні повторити тему попередніх уроків. Тобто це величезне навантаження на вчителя. Якщо і проблема тоді така: вчитель виконав програму «Молодець», а вчитель, який підготував до ЗНО. Тобто проблема вчителя в чому? Готувати до ЗНО чи виконувати програму? Хто вчитель знайомий з книжками? Робота з текстом губиться. Я не знаю, як інші вчителі, можливо, я не вмію так. Це реальна проблема, розумієте? І порівнювати уроки української літератури і уроки зарубіжної літератури – це нереально. Чому діти не люблять українську літературу? Тому що на уроку зарубіжної літератури можна зачепити. А тут ти повинен, тут ти розумієш, що є Вася, який ходить до репетитора, там його відтягнуть, а є 30 дітей в класі, з якими ти повинен працювати, і ти повинен забезпечити це. Я бачу, на сьогодні це так, це просто крик. Це просто точно озвучена проблема, але ми всі розуміємо, що не є сенс дитини, яка ходить в школу, здати ЗНО. Це неправильна якась ціль. Ціль, звичайно, щоб дитина читала. Оцінює управління, оцінює директор, оцінюють всі, оцінюють батьки. Я вам говорю, вибір, або щоб ти молодець, виконуєш програму, а в результаті зверніть увагу, як в програмі ЗНО визначено місце сучасної літератури. Останнє питання без зазначення жодного обличчя. Сучасний літературний процес, крапка, постмодернізм.
А постмодернізм це ж теж не мова? Так виглядає література в іменах сучасних 10-11 класів. А це одна година в правильній місці. Ім'я не згадується взагалі. Да, починається від того ж фольклору, і мені дитині в 16 років, знаєте, слухати балади, поеми і літописи, ну це просто повне безглуздя. Є ще, я не знаю, як там у вас це потім розподіляється, це одна тема на кілька уроків, чи це один урок? Це одна година в травму, одна година в дужка поглядова, на якій розглядаються ось ці автори і все. І є ще список додаткової літератури, і можна було б йому перевірити. Але, як ви сказали, дитина ЗНО, і вона точно до цих прізвищ. А часто за програмою цей урок після складання ЗНО. Це не часто. І вони просто на цей урок не приходять, бо через день і матемо. Ну, от ситуація, яку ми з вами зараз малювали, тобто виглядає абсолютно проблемно, і про неї, звичайно, треба дуже багато говорити, і ми в кінці, коли разом подумаємо, що з цим можна зробити і що може робити кожен з нас, ми спробуємо ці якісь механізми виробити. Я обіцяла більше розказати про те, чим я займаюся. Я свого часу, коли ще працювала в Харкові, працювала в літературному журналі, робила програму про книжки. Уже в Києві працювала в видавництві на телебаченні, працювала в інституті книги при Міністерстві культури, був такий досвід. Але з роками, і особливо ще це з часу Харкова, в мене виробився один мій такий жанр, з яким я працюю дуже багато, це жанр інтерв'ю. І, зокрема, одне з тих потрясінь, про яке я вам сказала, оцей розрив між шкільною літературою і тією, яка існує насправді, спонукав мене 5 років тому розпочати проєкт, теж вже не спідлітим, не швидко не сподіваю, можу дати це вам дивитися. Цей проєкт абсолютно соціальний, тому я можу про нього вам говорити. Він називається «Реквізити. Антологія письменницьких голосів». І до кожної з таких книжок входить 10 інтерв'ю з сучасними українськими письменниками. Починаючи із покоління Анатолія Дімарова, Романа Іванчука, які теж записані до цих книжок, і завершуючи молодшими, скажімо, Сергієм Жирвином, Мар'яною Сахович, Мар'яною Кіяновською. Власне, тут описані, на сьогодні вийшло 3 книжки в одиниці Старогулева, в кожній книжці по 10 авторів, можна передати, подивитися. І наступного року вийде, власне, 4-й том. Чому мені було важливо зробити ці книжки, робити їх далі, і, зокрема, чому в передмові до першого того ми говоримо про школу і про вчителів, як головну аудиторію, для яких ці книжки розраховані. Вони також існують і у відеоформаті, і коли вже дійдуть усіх нас руками, що будемо це викладати в інтернет, щоб воно існувало і в такому варіанті. Хоча в цій книжці це, на моє переконання, все одно це більше література, тому що з цих інтерв'ю я прибираю себе свідомо для того, щоб перед вами був максимально розкритий герой, жива людина, яка має своє цікаве життя, щоденне життя, яке має ті ж проблеми, які є і в нас. Люди, які так само виглядають, їздять тим самим метро і якимись маршрутками. І от в цих книжках ви і учні можете побачити живих українських письменників. І, власне, тут є якісь літературні цілі цього проєкту, але так само і педагогічні. Тобто, з одного боку, ці книжки показують, і ви бачите на вторинках ці такі ниточки, зв'язки. Вони показують, що полотно української літератури – це ще один стереотип, що у нас є якісь окремі покоління, вони між собою там не спілкуються, далі в нас є соцреалізм, і це абсолютно така біла якась діра. То ці книжки, за рахунок того, що тут є мінімум 4 покоління української літератури, показують, наскільки все пов'язано. Там є страшенно багато цікавих історій, як, скажімо, Дмитро Павличко став хресним батьком Юрка Іздрика в літературі, як молодий Іздрик до нього поїхав просити, щоб прочитав його перші тексти. Ну, це до прикладу. Сергій Жадан знайомився з Вінграновським, познайомився з ним на весіллі Мойсея Тішбейна, і там вони теж перші поговорили, для Жадана це було важливо. Або як Жадан ще навіть не 20-річний поїхав до Львова, а потім до Івано-Франківська знайомитися з Бубаву і з Андруховичем. Це все ті історії, які складають нашу літературу, і з якої можна з цієї літератури починати своє знайомство. І, відповідно, цей проєкт показує ось ту цілісність. З іншого боку, я теж вже в цьому переконувала за ці 5 років. От як ви вже згадували ці історії, коли людина знайомиться з Максом Кідруком, чує про його якісь пригоди, про Мексику, яку він їздив, чи про
всі його мандрівки, ці презентації по 100 міст в Україні. Абсолютно молода, успішна, талановита людина. І коли люди бачать от такий зразок, бачать людину, я свідомо вдягла сьогодні кеда, я спеціально завжди ходжу і показую, і згадую в кеда вже неначе того ж Макса Підрука. Коли діти бачать таку людину, дізнаються про її біографію, про те, як ця людина живе, а вона ще при цьому пише, дитині дуже хочеться читати тексти цього автора. Плюс ця антологія свідомо так зроблена за енциклопедичним принципом, що будь-яке ім'я і прізвище, яке згадують герої, ми даємо там виноску і якусь розшифровку, щоб людина йшла далі. Вона почне читати Жадана, але побачить, що Жадан розповідає про Ему Андієвську, наприклад. І він піде якось далі. Він почитає Мар'яну Савку, Мар'яна Савка говорить про Андруховича, і вони теж почнуть читати далі. Власне, це така ідея цього проєкту, він триває далі. З'явиться, я думаю, що четвертий том, а можливо і п'ятий. І ось тут те, що я хотіла озвучити, чому сучасна література така важлива, і чому потрібно в усі можливі способи говорити про те, щоб ці літератури в сучасній школі ставали більше. Тобто, як ми вже сказали, починаючи від образу автора, його цікавої біографії, яка завжди не менш цікава, ніж його тексти, а часто навіть цікавіше, такі випадки бувають, дитина тягнеться до його книжок, потім тягнеться взагалі до книжок його колег, а врешті в такий спосіб виробляється звичка і потреба читати. А це одне з ключових завдань школи, на моє переконання. Плюс треба завжди враховувати, що кожне покоління воно потребує текстів про себе, воно потребує взагалі сучасної культури, воно потребує музики, яка створюється в той час, коли дитина живе, потребує письменників, потребує телебачення, серіалів, концертів, усієї тієї культури, з якої людина живе в цей час. Тому виховувати дітей на Олесі Віванчару чи на думах, баладах і на слові про полк Ігорів, при всьому тому, що це важливі тексти, і про них ви, я впевнена, можете не дуже багато всього розповісти з історії літератури, але ці книжки не спрацюють у школі в той період, як ті цеглинки, з яких виробляється звичка читати все життя. А це, звичайно, одне з основних завдань, щоб дитина закінчила школу і продовжила свою самоосвіту і бажання читати далі, розвиватися і шукати все нових і нових авторів. Тому, звичайно, сучасна література в цьому плані є неоціненним інструментом і дуже хотілося, щоб цього в школі ставало більше. Як зробити так, щоб цих письменників, цих текстів було більше? Перше, що я хотіла вам сказати, це те, що наше суспільство дуже змінилося за останні роки. Які би ці зміни не були, бо ми їх маємо і зміни трагічні, і негативні, але є зміни і позитивні. Вони полягають в тому, що сьогодні все-таки можна висловити свою позицію і зробити так, щоб ви, скажімо, цією позицією змінили шкільну програму з літератури, чи з математики, чи з інформатики. Тому що за ці роки ми маємо цей досвід, і шкільна програма у молодших класах уже змінена. Плюс у нас абсолютно змінилося, я кажу, як журналіст, медіа, і саме цей майданчик публічний, журналістський, в якому дуже легко висловити свою думку, чи навіть це може бути Фейсбук, чим сьогодні теж можуть користуватися вчителі, так, якими соціальними мережами, висловити там своє зауваження, що я вважаю, що Олеся Гончара, наприклад, як ваша думка може бути інша, я вважаю, що Олесь Гончар недоцільний в українській школі. Я вважаю, що його варто замінити ось на таке ім'я. І повірте, що настільки все-таки журналісти сьогодні, і ті ж самі педагоги, і працівники міністерства ці речі відстежують, що на це відреагують. Тобто навіть сьогодні я дізналась про існування групи при міністерстві, яка займається обговоренням цих програм, цих підручників, і я теж зголосилася і готова в неї входити для того, щоб говорити про ті теми, які ми сьогодні з вами озвучуємо. І повірте, що роль однієї людини, вона завжди значно більша, ніж роль громади чи роль навіть цілої України. Одна людина, як ми говоримо в ці останні роки, може змінювати все. Тому я би вам дуже радила знаходити механізми, щоб оці проблеми, які сьогодні тут теж звучать, ви озвучували. Можна написати колонки, блоги, пости у Фейсбуці. Можна написати у Фейсбуці письменнику, можна написати журналісту і сказати. Ми вважаємо, що сучасна школа не може мати собі за ціль підготовку до ЗНО. Сучасна школа – це те, що формує наших дітей і країну, в якій ми будемо жити далі. Але про це треба говорити. І це перше, що я дуже хотіла вам сказати.
Друге, я думаю, що ви застали той час, коли робилися, це було видавництво «Грань-Іде», я думаю, що ви теж були з вами дуже знайомі. Вони робили дуже багато конкурсів, і вони робили, звичайно, під себе, та, під своє видавництво. Але я бачила, оскільки я там трохи працювала, і бачила колосальний корисний ефект, який ці конкурси створювали. Звичайно, що їх треба робити на загальноукраїнському рівні, але вони так само працюють і в містечку, і в селі, і в районі. Це конкурси, якщо ви пам'ятаєте, були чи на кращі чи на кращі конкурси. Ну, на жаль, вже вони майже не існують. І другий, це був ще конкурс пізніше читацьких щоденників. Він якось гірше пішов, але так само він дуже добре спрацював. Він технічно був складніший, тому що діти надсилали свої ці щоденники, уявляєте, та ці зошити, це була повна кімната цих щоденників, і їх потрібно було проаналізувати, виставити, це було складніше. А от ці читацькі найкращі відгуки на сучасний твір, тобто це працювало як ці всі олімпіади, через які ми всі проходили. Я бачила, з яким азартом і зацікавленням діти відкривали вперше ту ж таки Марину Павленко чи Лесю Воронину, потім читали далі. Діти, звичайно, люблять гру, і особливо, якщо це менші, початкова школа, 5-6 клас, їм потрібен цей ігровий елемент, при тому, що ми можемо говорити, що змагальність має свої негативні якісь риси для дитини, але якщо це побудовано позитивно і переможець насправді кожен, то це формує ось ту читацьку культуру і плюс формат обговорення книжок, а він страшенно важливий, починаючи з 4-5 класу, вчитися висловлювати свою думку від прочитаного тексту, не так, як часто вчать у школі ідея, мета, ціль, головні образи, негативні, сюжет побудований, там зав'язка, розв'язка, кульмінація. Це може бути корисно і це потрібно. Але краще, так, краще, щоб дитина вийшла і сказала, що я прочитала дійсно там «Хіба ревуть воли». Я мені це не дуже сподобалось, але мені здається, що дійсно автор хотів сказати ось таке. І хай ця думка повністю розбігається з тим, що сказано в ЗНО. Може, ЗНО теж пишуть ті, хто неправильно прочитав цей твір. Найважливіше, щоб дитина була своя думка, от, власне, що школа має формувати. Тому такі проекти, які можна створити в своїй школі, заснувати, вони можуть бути дуже дієвими. Я хотіла з вами говорити про те, організувати зустріч з письменником у школі, але ми цей формат тоді після конкурсу і були організовані видавництва, але треба говорити, що книжковий ринок дійсно за останні роки дуже змінився і розвинувся, і все-таки наші видавництва зараз працюють і комунікаційні центри, і це не є проблема. Якщо ви зв'яжетеся з видавцем, то давайте пожаліємо письменників, якщо ми всі їм напишемо, то мені буде складно всім відповісти, але можна абсолютно зв'язатися з видавництвом. Вони порадять чи то в області, чи то в районі, якщо вони мають представника, і ці представники допоможуть вам зробити цю зустріч. Напевно, письменник може не доїхати в кожне районне містечко, він не доїде, звичайно, в село. І тут теж є механізми. Ви можете говорити з бібліотекою, якоюсь старшою з рівнем. Так? Це може бути обласна бібліотека, з якою ви поговорите, скажете, що ви можете привезти дітей, наприклад, організуватися кількома школами, кількома бібліотеками, і письменник, звичайно, на такий запит і видавництво обов'язково відгукнеться. Була згадана одна зустріч по скайпу, і оце страшенно важливий інструмент, про який я мрію. Є досвід Нової Зеландії, де зовсім нещодавно, причому на державному рівні, створили сайт, на якому існують профілі усіх сучасних авторів, які підтримали цей проект. І через цей сайт будь-яка школа найменшого села чи навіть хутора може написати цьому письменнику листа і сказати, що такого-то дня і такого-то числа ми би хотіли зробити з вами скайп-зустріч з нашими учнями. Це настільки прекрасний досвід, в Новій Зеландії він страшенно популярний, і я дуже багато про це говорю, і сподіваюся, що в якісь найближчі роки у нас цей інструмент теж з'явиться. І це буде значно легше, ніж Макса Кідрука привезти в село десь в Харківській області. Михайло? Я вибачаюся, я як представник автора можу сказати таку не дуже приємну... Коли ви звертаєтеся до письменника з інтерв'ю по скайпу чи персонально, будь ласка, готуйтесь до цього. Бо не будьте як наші журналісти, які вважають, що ви можете
лівою ногою щось спитати, і письменник тусь відповість. Не будьте вампирами, не вчіть бути вампирами дітей. Але тут відразу ремарка, все-таки знаючи вчителів, вчителі завжди так готуються, що журналістам навіть не стараються. Ну, досвід з трьома школами ми відмовилися в останній час, бо дуже важко. Але, от, знову ж таки, досвід Наталі Гузєєва, вона живе більше в Мюнхені, Німеччині, але маючи скайп-зв'язок, ви можете з Німеччини зробити зустріч у себе в селі чи в районі, наприклад. Дуже дякую за ремарку. Вибачте, будь ласка, а на Барабуці, там, здається, є ж пропозиція скайп-зустрічі, так? На Барабуці є. Барабука взагалі це прекрасний сайт, обов'язково ним користуєшся, читаєш. Барабука. Їх ще не дуже багато, але це теж ініціатива іде звідти, так, це все дуже правильно. Плюс стежте, звичайно, за тим, що відбувається в ваших містах і локальний досвід, то ну, це для дитини буде більш цікаво, по правді кажучи, ніж, наприклад, краєзнавчий музей. Після положі розкаже про своє шкільне життя. Після зустрічі з кидруком у нас, в мене дев'ятикласниця взяла участь в конкурсі фанфіків, і вона таке продовження написала паралельну історію, що кидруку не снилося, бо вона з ним поговорила. Бачите, це ще один ефект, який я тут зазначила, те, що дуже часто дитині звичайно. Вона перечитала вже всього кидрука за цей кидрук. Писати вже не просто твори на задану тему, як, да, ну, на жаль, побудована теж ця система і ЗНО і все інше, а вона захоче таємно писати якісь там свої перші тексти, і це дуже правильний ефект. Час у нас не дуже багато, я думаю, що у нас може бути більше, але я вам хотіла роздати такі ось ще роздатки. Там не згадана Барабука, і це прекрасно, що ви її знаєте. Я спробувала дуже швидко перед сесією пригадати якісь важливі сайти і книжки, які ви могли пошукати, знайти, можливо, щось з цього вас цікавить. Це те, що я згадала з відеоматеріалів, які в вільному доступі в які у нас все є. Вас ширше, ніж тут є це все. Це має на увазі, що обговорення. Це перша частина, що дивитися, це відеоматеріали, які я пригадала, де так чи інакше присутня сучасна література. Там або лекторами для письменника, або це цілісні курси, от як перший вас вийшов, робили, робив культурний проєкт, цілісний такий проєкт, пов'язаний із сучасною літературою. Тобто я впевнена, що це було дуже цікаво вам, бо ви все-таки цим займаєтеся і в цьому є професіоналами, але якісь із цих матеріалів ви зможете використовувати, я думаю, що і в школі. Тобто якщо там є урок, присвячений вісімдесятникам, наприклад, ви можете взяти лекцію Миколи Рябчука, одного з зачинателів періоду вісімдесятників, і, наприклад, якийсь фрагмент з того показати. Це все те, що є у вільному досвіді. Так само я згадала окремі книжки. Частина цих книжок – це теж книжки-інтерв'ю, бо я вважаю, що інтерв'ю і жива розмова – це теж дуже дієвий інструмент для того, щоб зацікавити особою автора. Це дуже жанр легкий для читання, тому що він розмовний такий формат. І я знаю, що це завжди цікаво і вчителям дізнатися більше про автора не просто з тієї інформації, яка подана в підручнику, правда, а дізнатися про їхніх дружин, дітей, про якісь проблеми, з якими вони стикалися в дитинстві, про улюблені книжки. Оце те все, про що я теж стараюся розпитувати, бо я вважаю, що це значно цікавіше, ніж їхня політична позиція, наприклад. Тут є книжка Ганни Уюра, це абсолютно новинка, про вона написала 365 історій про 365 важливих книжок, там і світова література, і українська, але це такий, знаєте, обов'язковий якийсь текст, твір, який варто мати вдома і використовувати як таку сучасну енциклопедію. Вона дуже добре зроблена і красива. Я додала вам сюди дві антології поетичні від Бабу Галамади, це найкраще, що є зараз на ринку. Перша – це більше класична, так вона називається «Від течіна до Жадана», тобто від текстів ще там шістдесятників і попередників, закінчуючи сучасною літературою, і вже антологія абсолютно молодої літератури, покоління 20+, і навіть ще молодші, яка теж абсолютно недавно з'явилася. Це у мене помилка, це 18-ти вона вийшла. Можна більш така професійна література для вас – це есеї Леоніда Ушкалова, хто в Харкові не має звичайно його знати.
Він насамперед сковородинознавець, але це людина, така енциклопедія, яких у нас дуже мало, і його дуже цікаво читати. І дві антології, які переповав Сергій Жадан, які можуть бути і дітям цікаві, як така приманка на початку знайомства з літературою, бо це є 10 прозових текстів і 10 поетичних, які Жадан відібрав, і які можуть бути цікавими, я думаю, що як вчителям, так і учням. Ми ще, я думаю, нам скажуть, скільки там точно часу лишиться для обговорення. І, власне, я обіцяла конкурс. І перед тим, як я покажу вам наступний слайд, я вам розкажу, що на ньому зображені 12 письменників. Це 12 фотографій з проєкту «Реквізити», а я працюю з таким фотографом київським Олександром Хоменком. І ми ще раз робимо ще великий фотоархів, для того, щоб він теж лишався в історії культури. І хто перший пізнає всіх 12 авторів, він має швидко підняти руку, назвати кожного. І в шкільній бібліотеці свої ви зможете повезти ці три книжки. Якщо ви готові, безпечно. Якщо ніхто не назве всіх, то переможе той, хто назве 11, ми по цьому зрозуміло теж. Ви готові і дуже швидко, а ви, та, я вас попрошу відстежувати. Добре, хто перший, бо тут треба з різних боків, щоб справедливість перемагала. Отже, конкурс. Так, забої всіх знаю. Ну, ти віймайте розумію. Зараз у нас є перша знайомка. Малкович, Жадан, Шкляр, Андрюкович, Зірна Мензатюк, Павленко, перепрошую, Павленко. Далі. Я без перев'ю, ви вже, на жаль, помилилися, але зараз будете назвати інших і комусь допоможете, добре? Тому пробуємо інше. Чи я була наступна рука? Пані Стані мені обіцяла допомогти. Ось тут була друга. А в мене є вже, я вже купила. Я можу, я вже купила. Добре, брати, так дуже чесно. Я справедливо. Де ще була рука? Тут ще піднімала, значить. Ніхто не спробує? Ви спробуєте? Я до кінця точно не знаю. Андрухович, Андрієвська. Ні, ні. Леся Воронина. Це був Воронина. Так, стоп, давайте ми ж все-таки не колективно, як на уроці, а ми маємо визначити переможця. Хто наступний пробує? Ви ще ж пробуєте? Спроба номер два. Я правда, але спробуємо. Хоче другий ряд. Андрухович вже назвали. Андрухович, погоджуємо. Пані Леся, так. Так, тепер... Є в шкільній програмі. Є в шкільній програмі. 60-ник. Я буду показувати, так, чи можна? Я молоду, так. Тому зраховуємо. Продовжуємо, пані. Продовжуємо. Це така колективна атмосфера. Продовжуємо. Я далі не знаю. Ми вас не беремо, бо у вас рік шкіл, так. Пише детективи, які теж називаються жіночою літературою, чи вони правильно? Юристи. Юристка, модель, зараз вже таке ведуча на радіо. Така красива жінка. Добре, у вас є мінус один, ви потім подумайте далі, а це Ілля. Всі теж є вже в третій Винничук, точно. Мар'яна Сак. Так, таємниця козацької шаблі. Він. Руки. Ну, але це вже те, що треба. Це вже дуже. Я його сьогодні згадую, бо Дмитро Гличко допоміг знайти шляхи. Все таки, коли в школі всі рази відповідають, так воно працює з вчителями. І остання жінка, вона видавець. Вона каже і для дітей, вона співає, взагалі теж красива, талановита жінка, і вона вже теж своїми віршами є в шкільній літературі. Отже, все-таки найбільше відповідей, і ви завжди, я думаю, нагороджуєте дітей за спробу, за сміливість і за знання, то ми передаємо вашій школі, а нагадайте, звідки ви? Трішки ми підпишемо, а пані Світлана, скільки у нас є хвилин? 43 хвилин ми завершилися, можемо ще обговорити. Ну, якщо у нас є ще якісь питання, я вам записала, ви можете знайти мене у Фейсбуці, можна мені написати. Я постійно працюю з нашими письменниками, це вже, по суті, стала якась моя професія, в усьому чині займаюся з 18 років. Тому, якщо вам потрібні якісь
поради чи підказати, пошукати якусь книжку. Я можу так само когось проконсультуватися. Може, ви скажете, що є якась така проблема, і ми думаємо, як дитині порадити якусь книжку. Я можу теж порадитися з психологами, з лікарями і щось для вас придумати. От ви згадали, до речі, Підрука, і в нього є ця остання книжка. Постійно всі журналісти запитували мене. Всі журналісти запитували про літературу проблемну, чи є вона в нас, є ж цей сегмент, правда, що подивитися підтримали. Я сьогодні поцілунки згадувала, та Ольга Губіян. І от, наприклад, виходить остання книжка Максима Підрука, який був відомий більш якимись нібито популярними жанрами. І от він видає ту книжку, в якій головний герой хлопчик, підліток, який стикається з цими проблемами в школі. 7 років він починає жити в якійсь іншій реальності. І це страшенно важливий текст з позиції того, як знову ж таки говорити з підлітком. Якось питати їм про сучасне життя. Тому що це дуже класно написано, це все-таки подорож в часі, в ліфті, і це теж дуже важливо. Тому хочеться, якщо у вас виникатиме якась потреба, знайти якусь книжку, достукатися до автора, то я завжди буду рада чимось допомогти. Може, ще якісь ваші ремарки, думки, зауваження. Всім дуже дякую, страшенно приємно, що в нас є такі вчителі в Україні. Я все ж таки прорекламую Степана Процюка. Якщо хочете книги з автографом, бо я напряму від нього отримую всі книги, всі з автографом, я можу залишити координати. Це психологічна проза, дуже, ну, досить.